Друзі, там щось ламає ліс. Я так біжу. Друзі, це капець, дивіться, у мене аж руки трусяться. Сліди, кабанячі сліди. Вон він. Я не знаю, це під йолками. Ще два. Ще ой. Привіт, друзі. Все ще хочу знайти гарні грибочки з вами. Приїхала в інший ліс, взагалі в іншій локації. Я досить далеко, от тільки зараз припаркувалась. І буду йти кудись туди. Йти і шукати. Бачите, тут смирічки є, тут мішаний ліс. Всякі. На жаль, є і ожини купа. Це проблема знайти, знаєте, так просто мшистий ліс без ожини. От. Ну, буду йти туди прямо і роздивлятись. Може, щось файного знайде, тоді буду вам все показувати і розказувати. Так що пішли зі мною, будемо гуляти. Так, друзі, не знаю, не впевнена, що це є перше, але щось є таке кричневенька шапочка у нас. Ану, кажи мені, ти маховичок? Так. Це класний. Ні, це поляк най. Це класний, прикласний полячок. О. Я взагалі таке вперше знаходжу. Я тільки дивлюсь в Ютубі, як люди, оце, знаєте, трішечки щось стирчить там із подмоху, якийсь бугорок, вони руками щупають, у них все виходить. Я ніколи не зустрічала такого бугорка. Я всі бугорки перелапувала, де могла і не могла. Але бачите, щось росте. Це сиришка. Але все одно гарно. Такий прикол. Ну нічого, сиришечку я не беру. Ага, задоволення отримала. Друзі, це капець, дивіться, у мене аж руки трусяться, дивіться, ви його бачите? Це такий гриб, це прям потужний грибіще. Я такого в Німеччині знаходжу вперше, реально, дивіться. Це біляк. О, він твердий! Йо, він твердий, він класнючий, білячіще. Дивіться, який він класний, який класний грибок. Реально, для Німеччини це рідкісна знахідка, ну для мене так точно, не знаю, може хтось тут щось знаходить. Дивіться, ой, моя бусінка, ти такий файний гриб, я так тебе хотіла знайти. Так, беремо. Нога кріпка. Зараз подивимось, що під шапочкою. Місце це закриваємо. Ой, я тут зараз всі ямки облажу. Він чистий, він класний грибок. Ой-ой-ой-ой-ой. Чуєте? Він тверда нога, класна. Дивіться, оце так знахідка, друзі. Це класнючий гриб. Взагалі, максимально крутий. Максимально. Ох, я поїм сьогодні файно. Але знаєте що, я б дуже хотіла його зараз почистити, але я не встигла припертися в ліс, як загубила ножа. Я ходила, шукала, але вже не знайшла. Тому, вибачайте, будуть нечищені сьогодні гриби. Може, не так суперестетично, як ми любимо. Але, ну, така от обставина. Мені далеко їхати, щоб десь взяти того ножа. Тому же, знаєте, я загубила ножа, ліс забрав, але дав мені грибів. За це я теж дуже вдячна, тому все супер. Йдемо далі, будемо так класно шукати зараз. Дивіться, це молоді йолочки, такі молоді ялиночки. І отут в молодому такому лісі. Ось він. Так це я не знаю, це я може там кроків 10 відійшла. Дивіться. Нарешті я позбираю. Яка краса. Яке воно все живописне. Ще один класнючий біляк. Нарешті я позбираю грибочки в білесенькі. Класно. О, тверда нога. Дивіться, який він класнючий. Молодесенький. Ну це не зовсім молодесенький, то мені здається, йому вже дні два є. Яка під шапочкою чистесеньке все. Ой, краса. Він такий. О, твердий. Почистити не маю чим, друзі. Вибачайте вже. Вже отак. От треба було дань лісові віддати. Бачите, як? Віддала ножа, тримала грибів. Це просто чистий кайф. Це так максимально класно. О, це такі довгоочікувані грибочечки. Грибуляточки мої, грибуньки. Ой,
Зараз буду ще шукати. Тут я зібрала гриба. Ой. І от там сижу така і побачила. Я не знаю, чи ви бачите. Он. Он він. Зараз будемо дивитися, чи то віляк. Може, і сироїшка, бог я знаю. Але отак його взагалі не видно. От де він? Так ідеш, нема, нема. Я тільки під тим ракурсом побачила. Ось він, трошечки проглядає. Так, так. Лізу в куста. Так. Це, мабуть, віляк. Який жовтенький, брат. Так, ану. Дивимось. Не може знімати нормально, так. Ану. Так, це біляк. Це біляк. Це такий крутий біляк. Ого-го-го. Так, тягну тебе, друже. Це такий класний біляк. Суперський просто. У нього було мало світла, тому бачите, який він світленький, він дуже чистий. Він навіть такий більше схожий на, як його, підосичника. Ну, трошки, не так, що більше, трошки. Але цей біляк класний. Ох, як пахне, пахне просто. Просто супер-пупер. Ось такий красень. Ох, і красень. Я просто в щасті, я не зря так стільки ходила, пам'ятаєте, як я бігала того разу від всяких кісток по лісі, як я змокла попередній ще раз, і нарешті мені ліс подарував ось такі класні знахідки. Ой, це супер, максимально класно. Старі вже дуже біляки. Он один, я навіть руками чіпати не буду, бо він же просто розлісся. Он другий. І ось тут зверхи може ще білячок. Ану, дивимось. Так, ще один біляк. Клас. Ні, чи це польський? Це польський, це поляк. Ну, добре, поляк теж добре. Клас, іду далі. Як її звати? Опеньок. Опеньок осінній. Дуже дивовижно, що є біляки, опеньки в один час. Я так собі рахувала, що їх не має бути в один час. Що опеньки вже після біляка йдуть. Але бачите як. А ось тут, друзі, ось тут якийсь старий здоровезний зонтичок є, який ліс живий, так? Як багато різних грибів. Я, звісно, теж брати не буду. Дуже старий. О, а це дуже класна ціла група. Як її, господі, нарядовка. О, хотіла розумно сказати, все забула. Димчата, хто димчата? Хто димчатий це? Говорушка. Да? Говорушка димчата ніби. Ой, все, я забула. Це так буває, на радостях виключило після біляків мене. Гарно росте такий гарний теж грибок. Навкруги. Я чую, ну, досить далеко, але чую, коли виходжу на дорогу періодично постріли. Я так розумію, що йде полювання, чи може в них почався сезон полювання. Це теж така собі історія, тому що ну, дуже по хащах я лазити не буду, щоб мене за якогось оленя не прийняли. Я не знаю просто, як йде процес полювання, але коли щось, знаєте, стріляє, так собі воно приємно ходить по лісу. Була на величезну компанію зонтиків. Дивіться, це вже і стівні, скоріш за все, зонтики. Тому що тоненька нога. Я не хочу їх рвати, збирати. Тому що тут дуже великі обмеження по кількості, саме по масі грибів, скільки ти можеш взяти. От, і загалом я все одно не зможу взяти більше, як 1,5 кілограма в цій землі. От ще. І мені, звісно, ліпше набрати біляків. Але не показати не можу, бо прикольна знахідка. Так? Скільки зонтичків ростуть такі. Це вже старий. Знахідка цікава. Здоровезні опеньки, я так розумію. Чесно кажучи, таких закручених я ще ніколи не бачила. Але мені все одно здається, що це опеньки. Я не знаю, чи це опеньки. Відкажіть.
Ну так, шапка дуже схожа на опеньки, але вони, по-перше, гігантські, по-друге, дуже покручені. Цікаво, так? До речі, може, і вперше їх зустрічаю. Дуже схожі на лисичок. Дійсно, аж кинулись, знаєте, на них. Руками чіпати не хочу. Схожі, здалеку дуже схожі на лисичку, але це не лисичка. Теж грубками ростуть. Бачите, який піднизом? Схоже на лисичку. А ось дивіться, яка краса. Малюсінькі опенічки. От така малюсінька грубка. Боже, як вона живописно виглядає. Клас. А ростуть просто отак от у мосі. Я собі йшла, йшла. Взагалі випадково їх побачила. І ось вони тут сидять. Класні. О, як сидять. Класні. Суперські опенічки. Бачите, струнки смарічки йдуть такими рядами гарними. Тут трошки чистили ліс. Мохи є гарні. Ось таке симпатична тут місцевість. І аромати такі хвої класні. І взагалі дуже якось тут прикольно, дуже прикольно. А оце ложні опеньки, але як гарно ростуть на пні цілою групою. І вони аж туди йдуть. Дивіться, скільки їх. Ого-го-го-го-го. Весь пень такий. Ось з настоящими опеньками, да? Знайти такий пеньок. Але ні, тільки ложні поки що. Але не можу поняти, що це є. Не можеш бути це біляк, правильно? Ні, це полячок. Це такий маленький, гарненький полячок. О, класний. Такий. Сидів от у мосі. А цей красень як сидить на пні, так? Це вже здоровий поляк. Це вже смачнющий. Ух ти. Це такий класний польський гриб. Дивіться, який він класний. Я люблю таких дуже, такі м'ясисті. О, він під шапочкою чистесенький. Класний м'ясистий гриб. Супер. О, який. Клас. Іду з вами, друзі. Вже бачите їх? Ох, вони красені. Бачите? Я на цьому кадрі бачу три. А ну, хто бачить три? Три? Я не знаю, хто це є. Так, але один. Два. І он третій. Зараз буде дуже смішно, якщо це якась поганка. Так, хто ти? Це моховики чи польські, так? Ті вже пристаркувати. О, та й ти вже пристаркувати. Але все одно знайти приємно. Приємно. Це поляки такі. Файні. Ладно, йду далі. Йду з вами цим чарівним лісом. Дивіться, які мохи. Дивлюсь, роздивляюсь. Хочу з вами щось знайти. Ну, звісно, щось хочу білячка. Але побачу. Оце картина. От дивіться, оцей катер, це просто картина, це фотошпалери. Я не знаю, що це. Заставка на екран ноутбуку. Можна ставити. О, я бачу щось, ану. Але це не біляк. Так, я думаю, що це. Ага, так. Це ці, як їх, боже. Опеньки. Опенька. Група старесеньких собі опенічок. Так. Ох, які лопухи, да? Лопухи. Ось такі. Букет опеньок. Осіння краса. Класні. Тоді на пеньочку я теж бачила точно опеньок, скоріше за все. Бо бачите, які вони тут мутанти. Такого розміру, що ого-го. Півбанки одразу. Клас.
О, молода поросль смірічки. Зазвичай в молодому лісі кращі грибниці, як у старому. Вважається, що найліпший варіант – це коли лісові 10-15 років. Оце для грибниці білого гриба найліпший варіант. Найкласнючий. Але важко, знаєте, коли ти не знаєш місцевих лісів, знайти взагалі ліс важко по Google карті. Бачите, як я тоді поїхала, а лісу нема. А на карті є. Ну, от і важко знайти так, щоб він був, хоч якось можна було пройти в ньому. Тому це все час і труди, пошук рідних місць. Ой, це все, друзі, як в Карпатах моїх улюблених. Оці мохи, я обожнюю мохи. Все таке лежить, хом поросле. Так ідеш собі, насолоджуєшся, а під ногами купа різних грибочечки. І бачите, що є? Оце знахідка, так знахідка. А, подождіть, ні-ні-ні. Я думала, це оленячі ріжки. Я вже так здалека їх придивилась, думала, це оленячі ріжки. Думаю, це так, я взагалі вперше ні разу не бачила в Карпатах, в Німеччині оленячих ріжок. А в Карпатах я їх так смачно смажила з цибулькою. І дуже файно їла. Але це не вони. Це щось інакше. Я не пам'ятаю. Щось там про корали, коралі, щось отаке. Якось воно так, той гриб називається. Хто розуміється в тому, підкажіть, будь ласка, що то за гриб є. Але дуже живописний, такий красень. Росте колом. Ніби говорушка. Мене щось трошки іноді замикає. Якщо щось неправильно, виправте мене. Ну, я пам'ятаю точно, що димчата, бо колір хоче як димок. Ось. Купа їх росте. Якби ви знали, друзі, як пахне ліс зараз, як він пахне. Він пахне грибами, осінню, затишком. Ой, це така краса. О, мені здається, вже пішов дощ. Це нормальний стан німецької природи. Він завжди йде дощ, отак. Щось так по листочкам. Пум-пум-пум-пум. Мені здається, це дощик. Грибочки попереду. Але хочу, щоб ви зі мною знайшли. Йдемо. Це не білі, я вам підказую. І не оці, в прямому сенсі слова білі, що це лежить, я не знаю. Дивіться, в листі. Бачите вже? Вже дуже близько. Яка група класних опеньок. Дивіться. Це супер. Ці вже здорові. А ці які гарненькі, мохнаті. Це така краса осіння, друзі. Це ж не просто краса, це я не знаю. Це навіть душа хоче співати, як я це бачу. Дивіться, листочком таким прикриті. Боже мій, яка краса. Купка біля ожини. Ох, які класні. Я не можу їх брати. Я все ж таки хочу знайти ще одного білого гриба. Мені вже або декілька маленьких, або великого білого. І це вже моя норма, щоб не мати проблем. В Німеччині досить великі штрафи, якщо ти перебільшуєш по вазі збір. Я сама, тому максимум 2 кілограми, наприклад, опеньок. Деяких видів грибів можна брати 1,5 кілограми, наприклад, такі як польські. Мені пощастило сьогодні знайти білогрибну місцевість. Тому я все ж таки надіюсь добрати ще білих грибочків і насолоджуватись ними. Але, якщо чесно, я, мабуть, запам'ятаю це місце. Зараз поставлю собі оту на карті відмітинку таку. І може, якщо завтра, знаєте, я нічого не знайду, то приїду, заберу ці опеньки. І буду їх смачненько їсти. Тому що опеньки, як на мене, одні з найсмачніших грибів взагалі. Да, тут біля папороті зелененька, яка картина.
І ось ще яка опенькова група. Це вже застарі дуже. Бачите, як вони потемнішали. Оці два ще класні. Один точно класний, один може і застарий. А оці суперові. Ой, є мої дорогесенькі, які ж ви гарні. Господи, хоч би потрогати же тільки. Три. Ой, привіт, привіт. Це опенькін маленький. Блін, ну в Україні я б назбирала і закрила би собі в баночки. Біляків би заморозила. Ну, а тут же що є? Ми просто з вами, друзі, насолодимось духовно. Отак просто очима подивимось хоча б. Опенічки дуже люблять рости. Там, де корені, там, де отакі от мохнаті палички. І дивіться, як я йду, і такий суперовий опеньок. Опа! Який красень тут росте. Ой, який ти красунчик. Ой, який ти гарнючий. Подивіться порівняно з рукою. Це як польський гриб розміром. Оце найсмачніші для мене опеньки. Товстенькі, на товстій нозі. А ось ще, вони тут повсюду. Боже, яка краса. Друзі, що робив? Я вже не знаю. Я вже прям... Це такі смачні гриби. І коли оце вони молоденькі, отакі в баночках сидять. Мариновані. Ну я не зможу тут замаринувати. Я знімаю невеличку кімнату, там нічого нема. Щоб маринувати. Ой, клас. Клас. Яку насолоду, друзі, ми з вами зараз отримуємо, так? І чесно, я навіть смак їх зараз відчуваю, як я їх їм. Ай, шкода, що не візьмеш. Ну подивлюсь, може завтра і візьму, якщо вже не буде нічого більше. Приїду саме сюди і саме за опеньками. Тут їх десь буде, мабуть, з кілограм. Я їх назбираю і поїм. Хоча б просто жареними. Ах, мої красунчики, гарненькі. Хочу вас максимально погрузити в цей класний пошук. Бачите, трошки в темніший ліс зайшла. Тут буковий ліс. Листячко одразу лежить. І що бачимо? Знайшли його красення? Ось він, моховик. Моховик, здоровий, файний. Старкуватий. Але як листочок лежить, так? От дивіться, листочок, і він піде відрізнище. Він такий класний теж. Клас. Іду далі. Дивіться, яке рожеве коло. Коло для дівчат якесь. Коло якихось рожевих грибочків. Такий колір класний, до речі, я не знаю. Ой, дивіться, яке воно. Яке воно смішне. Ти то такий. Я тебе брати не буду, бо колір в тебе щось трошки мене лякає. Дивіться, але дуже прикольно. Напишіть, що то є. Це 100%, мабуть, не ястівне. Я б дуже здивуюся, якщо хтось мені напише, що це щось там ястівне. Дуже делікатес великий. Але просто по кольору це максимально прикольно. І росте колом. Клас. От би біляків, отаке коло знайти біляків. Це ж космос, це можна було б дахом поїхати кудись на відпочинок. Клас. А це красунька сира їжечка. Теж у мосі сидить гарно. Ну я так думаю, що це вона. Зі слимачком разом. Трошки розкажу вам. Немає в цьому лісі майже кліщів. Отак, як має бути, ну, як на мене. От, слава Богу, я на собі жодного не знайшла в плані, ну, щоб мене вкусив. Знаходила за весь цей час трьох, просто лізли на білих штанях. Я, бачите, прислуховуюсь дуже до ваших порад. І вдягла, ну, вдягаю такі світлі джинси, шкарпетки. Ну, двоє шкарпеток, як ви мене вчили. Одні під джинси, інші над джинси. Зараз трошки воно злізло, але я така, як... Ну, така, коротше, файна дівка. В шкарпетках поверх джинсів, знаєте, така... Навіть не знаю, як то описати, той стайл. Такий кутюр. Кутюр. От. Ну, коротше. І я отак от ходжу і знаходила лише на собі отак просто, щоб не вчепилися. І так це так приємно, ти ходиш,
ти весь такий розслаблений, ти вдихаєш аромати лісу, ти насолоджуєшся тим лісом, а не просто дивишся, йдеш і боїшся тих кліщів. 20, 30, 40 штук знаходиш, як це венервен. Я не знаю, може хтось знає чи розуміє, скажіть, будь ласка, там якась епідемія, чи... Ну, це явно якась проблема, тому що ну, я люблю ліси, я в різних лісах гуляла, в різних країнах, в різних лісів гуляла, але такого я не бачила за все життя ніколи, чесне слово, такої кількості. Вона просто доводить, ну, просто нерви робить та й все. Тому, якщо хтось знає, мені просто цікаво дізнатися, чого саме винервило такі приколи з лісами. Рита з вірами, я думаю, що це кабани. Це 100% кабани, бо я бачу, бачите, от, от тут, зараз може зніму краще. Сліди, кабанячі сліди, така гостренька, ну, як, я не знаю, копито таке гостреньке. От в них. І он все в них, о, все. Це маленьке і велике копито є. Це сім'я. Сім'я кабанів приходить сюди. Щось пожерти. Не знаю, з кабаном я б не хотіла зустрітися, чесне слово. Полень, це прикольно. Мені підписниця писала, вона в лісі зустріла лося. Я навіть не знаю, чи лось то прикольно, бо він таки дуже здоровий. От. Ну, кабанів я б не хотіла зустріти. А може кабани шукають ці труфіля? Вони ж люблять свинки, шукають їх. Не знаю. Ну, коротше, такий трошки знову адреналінчик мене бере. Кабанчика зустрів. Не дуже б хотілося. Помилуватися своєю корзинкою і вам покажу. О, дивіться, яке воно класне. Яка класна вечерічка для мене. Так вже ми собі так в голові в своїй уявляємо, як ми їх збираємо з вами. О, таку гарну-гарну корзинку. Клас. А може завтра це і реалізується діло. Хожу, друзі, шукаю. Дивіться, яка класна локація теж. От там, бачите, зараз піду до нього. Он там здоровенне мухоморище. А отут бігав зайчик. Вибачайте, що так подробно показую, але то до грошей. Я так розумію, що то зайчик. А може є хтось, хто шарить краще. Так, ідемо. Ідемо. Ой, тут воно таке слизьке, знаєте, що... Коротше, їдеш по палках, треба... Я щось бачу. А ви бачите? Дивіться, друзі. Я щось бачу. Ти хто? Ой, ти хто? Щас, ну чекайте, це що, біляк? Не може таки бути. Може, давай так. Може, ти біляк. А, ожина колиться просто страшно. Так. Ай-яй-яй. Так, ти під охороною, зрозуміла. Хто ти? Який хтось? Так, ану. Потягли. Не можу ані зняти, ані витягти, бо дуже коли ожина. Потягли. Ти хто? Не бачу хто. Це поляк, так? Так, синіє. Це поляк. Ага. Так. Якісь полячки дуже синіють, якісь не дуже синіють. Я так розумію, в них ще там 300 видів. Але він старий. Ножка м'яка, тому я його лишаю тут. І я побачила, що він ще старий, бачите? Отам сидить. От. А ну давайте подивимось, може молодого якогось знайдемо. А я думала, що той світлий біляк я один. Ой, ще. Привіт, ти хто? О, це вже польський більш молодий, да? Дивимось. Так, це вже більш молодий полячок. Це такого вже і взяти можна. Класний. О, класний. Але біляки теж люблять такі траві рости. І є ознака, це мухомор червоний, котрого я і побачила. Тому зараз будемо роздивлятися. А ну? Ні,
То мухомор вже пропав. Це мухомор вже дуже пропав. Галявина мухоморова. Дуже багато мухоморів. О, всі попропадали майже. Є декілька молодесеньких. Покажу вам поближче. Ось такі гарнюнька. Ох, і пахне як несмачно. Коли гриби вже тухнуть, такий аромат ого-го. Але завдяки цьому можна метрів за 30 знайти грибне місце. Фу, боже, як воняє. Так, ну все, пішла туди в хащі. Ой. Але вже сумніваюся, якщо чесно. Ой, застрягла, щас. Є. У цьому рішенні дуже класно за це виглядає, якщо чесно. Тому що кабану. Я бачу кабанячі сліди просто всюди, друзі. Просто всюди. Щас трошечки, щоб на цю галявинку прийду. Так, ожина мені не дає. Покладу телефон і перегляну тут усе. Ой, купа кабанів ходить, сім'ями ходять. Бачу дуже малесенькі сліди, бачу здорові сліди. Десь далеко від мене, але чую, як щось там в лісі хряпає. Ну, знаєте, так як хрустить. Може, це просто гілки падають, може ще щось, але трошки додає адреналіну мені то все. Тому не знаю, дуже великі хащі не полізу, бо якщо що, то треба швидко бігти. Від кабана треба бігти дуже швидко, бо йому оці всі хащі і ожина все одно. У нього така шкура, його нічого не колить. А мене тут колить все, тому треба бути обережним і розумним. Дикий ліс є дикий ліс. В цьому і така краса дикого лісу, що ти один на один з природою. А я ходжу сама і... Треба бути уважнішою в два рази більше, бо як сама. Своїми носами. П'ятаками своїми м'ягенькими, як рить, а? Дивіться. Все перед. Всю траву піднімають. Так. Ох, такі здорові мухомори там. Це щось добре місце, знаєте? Мухоморів всяких. Я, знаєте, що бачу, друзі, я вже покажу, обалдеть. Дивіться. Вон він. Я не знаю, це під йолками, під ялинками, чи смирічками, чи Бог я знаю, що то є. Зняла рюкзака, бо не долізу. Дивіться, який він. Мама дорога, дивіться, який він. Ой-ой-ой-ой-ой. І ноги мокнуть, тут дуже мокро, мохи. А, стало коліном, все промокло. Ой-ой-ой-ой, він ще й добрий. Як лізти туди, я не знаю. Дивіться, яке воно. А, все в ожині. Дивіться, друзі, що ви, що це робиться, а? Дивіться, клас. Ано, чіпаємо ногу, якщо тверда, то беремо. Так, не розумію до кінця, нога тверда чи ні. Шапка ніби добра. Ну так трошки м'якувати. Не знаю, що робити. Ух, час. Якось долізти до нього треба. Ближче. Якось. Дивіться. Ось він. Як під... О, який класний. Під смирічкою. Він просто мені заважить одразу весь урожай. А я не знаю, чи я зможу його з'їсти. Дивіться, який класний. Максимально крутий гриб. Клас. Клас. Ще раз дивлятися тут під смирічками, ялинками чує. Буду лазити, дивитися разом з вами. А якщо знайду молодих, то той брати не буду. Бо дуже перевес буде великий. Якщо не знайду, то візьму. Так, лазимо. Ой, ще два, ще два, ще два. Ще, ой-ой-ой-ой-ой. Цей же старий, цей же м'який. Ой, це дуже м'який. Але який клас. Ой, нога трохлява. Ще буде той молодий. Дивіться, який класний гриб. Я сижу в кустах. Ну, як в кустах, серед смирічок молоденьких. Отак от. Ану, зараз покажу. Сижу просто отак от. Сижу навколішках серед смирічок кругом. А ці ялиночки чи смирічки? Це ялиця мені. А, це мішано. Бо ось смирічка, а ось ялиця.
Це щось мішана хвойне. Сижу, хоч би кабан не прийшов якийсь. Ну я, бачите, багато відео з вами записую, щоб говорити, щоб звір відійшов. Як ви що? О, клас! Це так круто. Ого, тут цього 4 виходить. Клас! Цей менший. Так, я вибачаюсь. Цей менший. Ох ти, цей більший. Цей менший. Блін, усіх ножки м'які. Всіх ножки м'які. Але дивіться, які красені. Тут як так темно, що... Блін, зняти неможливо нормально. Так, щас, дуже незручно знімати. Я взагалі-то за розмірами маленька, але, якщо чесно, ледве-ледве сюди влізлась. Дивіться. Ой, які. 2, 3. Які, хоч і пристаркувати, але все одно які файні. Ой, це м'який дуже, бачите? От. І там ще 4-й, він молодший за всіх. Так, лізу в хащі, дивлюся. Ще дивлюся. Бачите, який молодий-молодий лісочок. От молодому правду кажуть, що добре росте. Не шкода вже кінець сезону. Мені здається, як би раніше тоби зібрав молодих, файно. Але раніше, де я була, де вони. Так, шукаємо з вами. Може, все ще знає, знову жина пішла. Так, нема. Більше нічого нема. Коротше, друзі, яке рішення я приймаю? Я запам'ятала це місце. 3 точно не взяти, вони вже застарі. Вже дуже м'які, всі поїджені, вже стухлі, чи як то правильно звати. Коротше, недобрі. Що я вирішила робити? Я зараз піду ще вглиб лісу. От туди, бачите, де мій рюкзак стоїть. Вон рюкзак, і я ж туди піду. Ой, похоже, що я 2 години. Якщо нічого не знайду, то я прийду сюди і візьму того одного. Бо якщо лісники мене з ним знайдуть, по-перше, я нічого не зможу взяти, по-друге, просто пусто шкодити природі не хочу. Знаєте, якщо вже береш, то їж, я так собі рахую. Нема що просто набирати, потім викидати, це неправильно. Це жадібність, вона ні до чого доброго не приводить. От. Тому лишаю їх тут. Я людей тут взагалі не чула жодного разу. Не голосів, нічого. Тому ніхто його не забере. А якщо знайду молодих, то наберу краще молодих. А як не знайду, прийду його візьму, щось пообрізаю і на жарку буде. Ой, клас! Я так хочу передати вам ці емоції, друзі. Так хочу передати цю класну прогулянку. Це максимально круто. Дивіться, які тут класні місця. Ти куди не заглянеш, куди не повернеш. Дивіться, які мухоморчики ростуть. Тут все максимально класно. Так, що ще родить в кустах? Я подивлюся. Дивіться, яка краса. Яка живописна картина. Це просто так бери і малюй. Ой. Просто неймовірно. Неймовірно гарні. Ох, природа дика. Боже, як я за тобою скучила. Я просто не можу насолодитися диким лісом. Дивіться, які класні. Ой, а там ще росте один ще. Клас. У мене вже всі штані брудні. Все мокре. Я тими колінами лазю по тому мохові. Коротше, це просто купа емоцій класних. Пішла далі. Лісочок ще сидить. Дивіться, я його брати не буду, але вам покажу. Такий гарний. Трошки заспокоїла, вже походила. Я вам так скажу. Якщо я просто емоційна, якщо дуже сильно радію, то я вже плутаю все, букви, всі слова. Якщо я щось неправильно говорю, то ви мене вже вибачайте, тому що, коли багато емоцій позитивних, це теж вибиває трошки, знаєте, забуваєш все. Всі слова, всі нормальні, взагалі, оберти. О, яка краса, клас. Якось старою, порошою дорогою.
І направо, і наліво від неї заходжу в такі, як ніби невеличкі галявинки. З вами зайду, щоб ви відчули цю атмосферу. Треба трошки отак крізь річечку молодесеньку пролізти. Я отак собі одразу роздивляюсь, бачу, що мухомор. Мухоморів скільки. Це рай наркомана. Дивіться. Яка купа мухоморів. Ого. Клас. І отакі галявинки я встежую собі. Ось тут оце чудо мухоморове. Які фарби осені, так? Яка краса. Просто. Все заливається. Так, я щось бачила тут же. Де він є? О, я не знаю, хто це. Я ще не розумію, хто це. Це, мабуть, поляк. Ану, кажіть мені. Так, це поляк. Вибач, поляк, я хочу взяти того білого. Блін, не буду тебе брати, вибачай мене, поляк. Лишу тут. Ну так, чи візьму зараз, не знаю, щось я. Так, дивимось. О, все, це старий поляк. Ось він. Так, ну я його навіть чіпати не буду. Хай собі розмножиться тут файно. Вони трошки спорами можуть теж розмножуватись. Ще щось бачимо, друзі? Не бачимо. Так, ну того поляка я все ж візьму. Вже зірвала, вже треба брати. Поляки смачні. Я його і з'їм файно. Так, клас. Як гарно тут. Ох, яка краса. Полячочок. Я вже точно розумію, що це полячок. Брати я його не буду, бо того білого хочу взяти. Але покажу вам. Ох, який він красунчик. Так біжу, це капець. Там реально не кабани. Бо я йду по кабанячих слідах, і як назло, я біля ка знайшла, не встигла його взяти. Біжу. Бачите, які сліди від них здорові? Це капець. Зараз я вибіжу десь. Ну я так хочу туди повернутися. Та я ж так шуміла там вже. Ламає ліс, просто йде геб-геб-геб. О, ти що? Я все, ніби вибігла. Ух ти, це так. Блін, там два малих біляка. І той великий. Блін. Як це треба повернутися? Що робити? Може відійдуть? Коротше, друзі, я не знаю, я боюсь вертатися туди поки. Я, мабуть, завтра приїду. Буде у нас частина друга. Грибний ліс. Приїду завтра, тому що, ну, боюсь, вже й темнішає в лісі. І вони так хрусь, знаєте. Там такі хащі непролазні. Коротше, великий білий, два малих. Я знаю, що там є. Спробую завтра за ними приїхати. Я надіюся, що вони відійдуть. Тут просто ще дуже багато цих, знаєте, як полюють. Оці такі, ну як стіль, я не знаю, то як стілець, тільки до дерева примотаний на висоті, на такі, як такі. Я не знаю, як це називається, бо я не розуміюся в тому. От, і я так розумію, що тут на них полюють, і вони або пригодовані, або їх тут багато. Тому що все в їх слідах. І подекуди оці от такі вишки чи повзна що. І зараз я так розумію, що в Німеччині сезон полювання є. Ну, коротше, вже я й так рада. Бачите, ми назбирали з вами досить багато сьогодні. Для Німеччини просто дуже багато. От. Насолодились лісом, погуляли. Нема що шукати собі пригод. Ну, от. І починається дощик. Ну, коротше, всі фактори за те, що вже досить. А завтра ми з вами продовжимо з цього самого місця, з білого гриба. На все добре, друзі. Ставте мені лайки, пишіть коментарі. Підтримайте україномовний YouTube. Я читаю з задоволенням всі ваші коментарі. Будь ласка, пишіть якомога більше. Це дуже-дуже велика підтримка мене і мого каналу. На все добре, до зустрічі, пока-пока.